чергового виконання гімну України розпочався обласний захід, приурочений до Дня Збройних Сил України. Вже 8 років наші воїни стримують російську агресію. Вони стали на захист домівок, свободи та волі свого народу, підкреслив у своєму вітальному слові заступник голови Донецької ОДА Вадим Філашкін. Ви справжні герої, ви справжні патріоти. На вашу долю випала великий тягар на цієї війни. Ворог приніс на нашу землю дуже велику біду, дуже великі втрати. Хочу від себе особисто побажати вам найголовніше – здоров'я і миру нам всім. І скорішої нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Від імені голови Донецької військової адміністрації Павла Кириленка гідним синам та донькам України вручили грамоти та подяки. Анна Дубравкіна – перукарка. В цивільному житті за покликом серця вступила до лав ЗСУ. З 2019 року за контрактом. Ну, у нас зараз одна ціль – подолати ворога. Тому, як тільки була можливість, вийшла з декрету і вступила до лав Збройних сил України. З перших днів повномасштабної агресії Росії ті, хто не зміг взяти до рук зброю, допомагають бійцям, чим можуть. І наші воїни відчувають всебічну підтримку співвітчизників. Професія наша – захищати нашу батьківщину. Слова величезної вдячності цивільним, які нам допомагають. З перших днів, з 24 лютого, я бачив людей, які приходили до військової частини і просто говорили, чим вам допомогти. Хтось приносив гроші, хтось приносив їду. То щось інше. Величезна вдячність вам. І низько вклоняюся. А військовослужбовців ще раз вітаю з Днем Збройних Сил України. Бажаю всім міцного здоров'я, перемоги, мирного неба, ну і щасливого життя. Слава Україні! Завжди готові допомогти нашим захисникам і керівники військових адміністрацій. Зокрема, Покровська громада системно передає на фронт речі першої необхідності. Вітаю вас з вашим професійним святом. Кожного разу невпинно ми будемо дякувати за те, що ми стоїмо тут, в українському Покровську, в українській Донеччині, під нашим флагом. Ми вам від цієї громади зичимо повернутися додому живими, неушкодженими. Як скорішої перемоги, бо з нами сила, правда і з нами Бог. Слава Україні! Мужніх захисників привітали і творчі колективи Покровської громади.